Тіло митрополита Антонія Махоти в закритій труні обносять навкруги кафедрального собору Андрія Первозванного. Предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній говорить, покійний митрополит відіграв важливу роль в розбудові української церкви на теренах області. Розбудовував, практично починав розбудову цієї єпархії з нуля. І останній мій архіпастирський візит в вересні місяці теж був свідченням того, що храми оновлюються. Ми освячували скульптури біля храму всіх святих землі української тут, в місті Хмельницькому, а також у Щаснівці освятили храм на честь покрови Божої Матері. Додає, востаннє покійний митрополит Антоній запрошував його на освячення храму в Хмельницькому в травні цього року. Митрополит Епіфаній також згадує, звідки починав своє служіння Богу покійний керуючий Хмельницькою єпархією. Був з самих початків, починав зі Сходу, бо він народжений на Сході, а також починав з такого складного регіону, як Крим, який зараз перебуває, на жаль, в окупації. Він там став священником, став першим архієреєм. Він постійно у спілкуванні зі мною наголошував про те, що ось я прийшов, тут було тільки декілька парафій, і він радів з того, що Господь йому допомагав і сприяв. Керуючого Хмельницькою єпархією ПЦУ митрополита Хмельницького і Кам'янець-Подільського Антонія поховали в крипті біля кафедрального собору Андрія Первозванного. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.